Триває інформаційний ранок на телеканалі АТР. Програма «Саба» працює для вас, для того, щоб ви знали більше. Мене звати Інна Завоюра. З гостями цієї студії обговорюємо актуальні та важливі події, що відбуваються в Україні та світі. У моїй студії продовжуємо розмовляти із політологом Владиславом Дзівідзінським. Тож ми з вами завершили щодо питання Саакашвілі, обговорили, зокрема, наголошували на тому, що під час акцій протесту, які відбувалися на Майдані, одна з вимог була питання щодо створення антикорупційного суду. Але досі до цього не дійшли ні парламентарії, вони ще не відкликали депутатський документ з Верховної Ради і, власне, ще досі не внесений президентський документ. Як ви можете оцінити взагалі всю цю ситуацію? Тобто виходить, що українська влада допоки не хоче створювати цей суд, про що наголошують НАБУ, САП, без чого, власне, як кажуть, і пан Ситник, і пан Холодницький, справи врешті не доходять до свого логічного завершення? Доволі просто на це питання відповісти. Існують зобов'язання, які взяли на себе перед виборцями, перед громадянами і перед міжнародною спільнотою, безпосередніми активними учасниками створення цих нових органів державних, нинішнє керівництво країни. І причому можна їх навіть персонально там озвучити, починаючи з Петра Олексійовича Порошенка. І ці зобов'язання необхідно виконувати. І про ці зобов'язання пам'ятає і нагадує передусім Сполучені Штати, Госдеп, європейська, скажімо так, спільнота. І зараз українська влада, от як головна теза, яка дає пояснення всім цим діям, імітує процес виконання своїх обіцянок. Тому що зобов'язання є, і про це ніхто не забув, і міжнародна спільнота, українська опозиція забути не дасть. З іншої сторони, створення кінцевого органу суду дозволить НАБУ завершити весь цикл розгляду справ. Зважаючи на те, що НАБУ має, в рамках хоча б України, достатню або умовну автономність, за умови... Допоки має, тому що... Допоки має, так. То за умови появи цього суду ми можемо побачити і швидкий розгляд справ, і їхнє озвучування, і швидкі перенесення в суд, і далі осудження. Причому ми говоримо про будь-яких персон, починаючи з топ-керівництва. Якщо ще припустити, що це буде зроблено, наприклад, під натиском натовпу опозиції, що менш вірогідно, і під чітким керівництвом або контролем Сполучених Штатів, то виявіть собі, який ризик для представників нині діючої влади, згідно закону, до речі, українського, за підтримки світової спільноти і, скажімо так, за підтримки внутрішніх сил, навіть громадян, отримати рішення суду стосовно їхньої вини. Якщо такі рішення з'являться в рамках передвиборчої кампанії, то це такий удар буде по нині діючій владі. Тому робиться все, щоб цього не допустити. Але тим не менше, імітуючи процес виконання своїх зобов'язань про створення суду антикорупційного. І ось ми встрягли в такий латентний процес, коли одні учасники, не маючи реальних засобів впливу на ситуацію, ми говоримо навіть про Холодницького, про Ситника, реально вони не можуть форсувати події по створенню суду. З іншої сторони, цілком зручна для нині діючої влади така позиція затягування процесу створення суду. І до наступної теми, теж пов'язаної з НАБУ та НАЗК. Доступ співробітникам Національного антикорупційного бюро України до електронних декларацій на період розслідування нині закритий. Таке рішення ухвалило Нацагентство з питань запобігання та протидії корупції. Пане Владиславе, що можна говорити взагалі про всю цю ситуацію і, власне, що вона означає? Це війна? Так, війна за вплив, війна за виконання, скажімо так, замовників або реальних власників, хоча це не зовсім коректно, тих чи інших силових відомств в Україні, впливу на ситуацію. І війна очевидна, тому що, давайте відверто скажемо, в тій державі, в якій нехай один діючий орган або два, наприклад, по аналогії з Україною, це могла би бути прокуратура, Генеральна прокуратура і Служба безпеки України, достатньо двох силових відомств державі, які мали би втілювати головну свою мету. Це захист національних інтересів, це дотримання закону, це безпека країни у всіх її розуміннях.
В нашій країні нині деякі спеціалісти нараховують до 11 різних або відомств окремих і незалежних, або підрозділів, завдання яких це боротьба з корупцією. Але від цього ефективність боротьби і кількість людей, притягнутих за корупцію до відповідальності, осуджених, і гроші, які би повернулися назад державі, ми, на жаль, не бачимо. І все це, знову ж таки, приблизно так само, як і в відповіді на питання стосовно створення антикорупційного суду, є, скоріше, процесом імітації своєї діяльності. І ми бачимо, очевидно, конфлікт інтересів, що не мало би, в принципі, виникнути між НАЗК і НАБУ, і передусім між ГПУ і НАБУ. І, скажімо, замість того, щоб суспільство бачило ефективну роботу цих відомств, ми бачимо вставляння палки в колеса один одному. І цим самим, на жаль, відбувається, я вже сьогодні вкотре це скажу, певна делегітимація цих підрозділів. Тому що були певні сподівання і був кредит довіри, був кредит терпіння, був виданий кредит часу, необхідний для того, щоб ці органи могли бути якісно створені, наповнені по відкритим конкурсам, процедурам, керівниками і фахівцями. Далі час необхідний для початку роботи, і ми вже доволі довго очікуємо результатів діяльності цих органів, а ми їх не бачимо. Що ми бачимо? Внутрішню боротьбу. Я би хотів наголосити ще раз для глядачів такі очевидні моменти, коли є запрошення представників всіх відомств силових до Сполучених Штатів. Сполучені Штати їде Ситник і Холодницький, але не їде Луценко. Але що цікаво, що Луценко і Василь Грицак, голова Служби безпеки України, вони проте знаходяться у Верховній Раді України, доповідають по всім цим розбиранням. Скільки в нас вже днів Саакашвілі є в українській політиці? Скільки часу пройшло від моменту, коли Генеральна прокуратура умовно почала досліджувати питання діяльності Саакашвілі або Служба безпеки? Але тільки в той день, коли запросили на розмову для з'ясування реальної ситуації конфлікту представників до Сполучених Штатів, Луценко вирішив висунути підозру руками Генеральної прокуратури про вчинення вже вище згаданих злочинних дій Саакашвілі. І в цей момент вкотре феєрично, пафосно, красиво. Ти знаєте, як свого часу Ленін на бронєвіку, потім Порошенко на тракторі, потім Луценко. От він шукає свій трактор, свій бронєвік, на якому виступити і на трибуні говорити про Верховній Раді, прикути до себе увагу і говорити про злодіяння Саакашвілі. Вибачте, а інших днів не знайшлося. І я вам хочу сказати відверто, я як політтехнолог можу сказати, що це в принципі є політична технологія. Тому що для, як мінімум, внутрішнього глядача, а одразу ми маємо на увазі виборця і під нині діючих представників влади, дуже зручно відвернути увагу від того, що відбувалося в Сполучених Штатах і від цієї події. Тому що якщо робити замір інформаційного поля, виступ Луценко є має більш інформаційну зацікавленість для глядачів, для українців, ніж все те, що обговорювалося, тому що міжнародна політика, вона складна, вона не для широкого загалу. Тому, крім того, що він таким чином уник незручних запитань і розмов стосовно внутрішніх конфліктів між відомствами перед представниками Сполучених Штатів, крім того, що він зміг протягнути і не визнавати наявність цього конфлікту, так ще я вам більше хочу сказати, своїм виступом він намагається перетягнути і заповнити інформаційне поле своїм осудженням Саакашвілі, щоб не дати широкі дискусії загальні, говорити про ті запитання і ті відповіді, які були озвучені в Сполучених Штатах Холодницьким і Ситником. Як ви думаєте, що із собою до України привезли директор Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник і голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький? Я майже впевнений, що гарантії підтримки. І це вкрай важливо. Ну, підтримки якої? Фінанси, документи, законопроекти? Уявіть собі, який тиск зараз відбувається від влади, тому що від цього залежить фактично її безпека. На найбільш, я не скажу єдиний, не скажу повністю, але найбільш поки незалежний орган силовий в державі. І, безумовно, весь цей тиск Ситник і Холодницький відчувають. І, безумовно, у всіх є і якісь родичі, і внутрішні інтереси, і, скажімо, і бізнеси. Тобто в нашій державі, коли
коли є потурання закону на користь тих чи інших представників, в руках яких сконцентровані інструменти тиску через законні якісь процедури, навіть через процедуру порушення, Ситник безумовно відчуває, і все НАБУ відчуває доволі великий тиск. Чого варто тільки те, що відкрили під прикриттям фахівців, які працювали, це нонсенс, це в принципі цього бути не може. І відчуваючи такий тиск, він мусить розуміти, чи є якась сторона, яка підтримує його для більш активної і подальшої роботи, передусім з розгляду незручних справ для діючої влади. Я впевнений, що він цю підтримку отримав, відвідавши Сполучені Штати. Ну, ви вже згадали про усі розбирання, які тривають щонайменше з 29 листопада, коли Генеральна прокуратура та Служба безпеки України, за словами Артема Ситника, втрутились у спецоперацію НАБУ щодо виявлення можливих фактів корупції у Державній міграційній службі. На вашу думку, коли врешті зможе прийти таке собі потепління між антикорупційними органами та силовими структурами в Україні? Я, на жаль, пророкую лише поглиблення конфлікту. І відставки? Ситника навряд чи. Тобто зараз я би не став про це говорити, бо давайте коротко простежимо тенденцію. Для відставки Ситника необхідний спеціальний закон. Для голосування... Який зараз Артур Герасимов та Максим Бурбак, глави фракції коаліції, намагаються протягнути у парламенті. Так. І для того, щоб все це втілити в життя, необхідно швидке голосування за цей законопроект в першому, другому читанні і в цілому. І для цього потрібна підтримка влади. Безумовно, у нас вже налагоджений інструмент тиску на дві фракції в коаліції, хоча б я б не сказав, що це коаліція. Що там є коаліція, так? І знаєте, мовою карточних ігор і докуп необхідної кількості вільно плаваючих депутатів певних політичних груп. Це усталена вже, на жаль, практика. Це все всім теж зрозуміло, але це не є нормальним. Ми просто вже до цього звикли, і ми вже, на жаль, знаєте, так, несерйозно до цього відносимося. І є ймовірність того, що буде флеш-рояль докуплений для того, щоб проголосувати за проголосування закону, який дозволить зняти Ситника з посади. Але є зворотня позиція. Влада такими діями, так само як осудження Саакашвілі, так само як, тобто крок за кроком, вчиняючи такі дії, лише підтверджує критику опозиції по відношенню до влади стосовно узурпації влади, авторитарності дій влади, використання влади на користь захисту власних інтересів. І все це, навіть якщо вдасться проголосувати, відсторонити Ситника від обійменої посади і таким чином впливати на діяльність НАБУ, то не грає на користь влади. Як на мене, ніхто в Україні не знає реальної соціології, але більш-менш приблизно ми розуміємо, все це буде грати проти влади. Можливо, відбудеться і є зараз процеси консолідації прихильників, тобто тих невеликих проценту населення, які підтримують діючу владу, але скажімо так, той електорат, за рахунок якого дві приблизно рівні політичні сили змагаються на виборах і одна з них виграє, він все більше і більше не збирається підтримувати в принципі владу, якщо буде оцінювати її такими діями стосовно відсторонення Ситника. Тому що, будемо відверті, суспільство має якісь претензії до НАБУ або безпосередньо до Ситника? Немає. Тобто немає підтримки у суспільства тих дій, які вчиняє влада. Суспільство не зацікавлено від відставки Ситника, в цьому зацікавлено лише керівництво. І всі це очевидно розуміють. Є лише запитання до ефективності роботи, використання всіх тих коштів і сил, які були витрачені на створення НАЗК, НАБУ і зараз будуть витрачатися на створення ДБР. Відповідно, якщо це відбудеться, влада програє, як на мене, в питанні підтримки своїх дій в суспільстві. Якщо цього не відбудеться, є ризик того, що НАБУ таки продовжить свою діяльність по всім тим справам, про які ми згадували. Ну і далі до наступної теми, пов'язаної із роботою антикорупційного комітету Верховної Ради України, де буквально ще минулого тижня народні депутати вирішили зняти голову Єгора Соболєва. Депутати прийшли на роботу, але попрацювати так і не вдалося. Нардепи з антикорупційного комітету Верховної Ради України у середу хотіли попрацювати у залі засідань, але не вийшло. Кабінет був закритий, кворуму для роботи не було, але лише 3 депутатів прийшли на засідання. Це Віктор Чумак, Єгор Соболєв та Борислав Береза. Доброго дня. Я вітаю вас сьогодні з Комітету Верховної Ради. Зараз середа, і в 11 годину повинен розпочатися Комітет Верховної Ради. Так сталося, що зараз, пане Вікторе, посмикайте, будь ласка, двері, щоб побачили. Попасти в комітет зараз неможливо,
тому що комітет закритий. Я захворів, в мене температура, я збив температуру, в мене проблеми з горлом, я не можу працювати, але я прийшов на комітет. Тут колишній голова цього комітету ще з того созиву. Алло, доброго дня, я Віктор Чумак, я був головою цього комітету в минулому скликанні. Понеділок і вівторок я працював у різних населених пунктах Донецької області. І, чесно кажучи, знаючи, що в нас засідання комітету було заплановано на середу, на 11 годин, вчора ввечері, десь приблизно в 8 годині, я виїхав із Маріуполя автобусом для того, щоб встигнути попасти сьогодні на комітет. В 7 годин приїхав до Києва, трохи просто-напросто не встиг попасти додому. Як ви бачите, я навіть стою в тій польовій формі, в якій працював там в певних підрозділах і Збройних сил, і добровольчих батальйонах. І навіть не встиг переодягнутися, зразу помився. Ось побачили, як народні депутати збираються на засідання антикорупційного комітету, яке врешті не відбулося. Пане Владиславе, як вам така робота обранців? Хворі, кволі, але прийшли на роботу, але не всі. Чому? Ну, теж очевидні речі. Комітет очолює Ігор Соболєв. Він Очолював? Так, я перепрошую. Він представник нині вже опозиційної, напевно, «Самопомічі». Вона активно приймала участь, до речі, з політичними прапорами і з явною підтримкою не лише представників окремих, які це могли декларувати як власну волю, але й це була позиція партії. Підтримуючи наметове містечко і всі дії Саакашвілі під стінами Верховної Ради, зрозуміло, що це є той рубіжною моментом переходу, так скажемо, підтвердження перебування «Самопомічі» в опозиції. Зрозуміло, що «Самопоміч» зараз не є тією політичною силою, з якою хоче мати стосунки влада. Зрозуміло, от я зараз намагався побачити персональний склад і ще раз перерахувати кількість представників в комітеті, які відносяться до коаліції, і кількість представників, яких умовно можна віднести до опозиції. Там, здається, більшість. Там БПП прийшов, і це буквально ще цього літа переформатування відбулося комітету. І в даному випадку я хотів просто порахувати для розуміння того, що наскільки просто, маючи владу в руках, керуючись не якимись особистими мотивами кожного окремого представника діючої влади, пропрезидентської політичної сили, коаліції і в тому числі учасників цього комітету, а керуватися доцільністю. Тобто фактично на Банковій відбуваються ті процеси, які мали мати демократичну основу. І якщо було вирішено, що робота цього комітету зараз не потрібна, тому що, будемо відверті, вона знову ж таки не грає на користь влади. А відповідно зробили все для того, щоб представники коаліції його не відвідали, а є лише прихильники такі яскраві, ну і в тому числі опозиційні до влади, які намагалися поновити його роботу. Пане Владиславе, дякую вам за ваші відповіді, за ваші думки. Програма «Саба» повернеться до вас буквально після новин. Дочекайтеся, а далі ще багато цікавого.